Закарпаття – край зеленого золота, мальовничих гір і полонин, багатих цілющими та мінеральними джерелами. Чи не у кожному селі можна натрапити на природне джерело, де можна напитися свіжої, холодної, кришталевої води? Яку ж воду вживають жителі краю? Хотілося б вірити – насичену природніми мінералами. Однак… Ні, це не компот із сухофруктів, це вода із крану. І такі ж відео води з кранів мукачівців заполонили цього тижня соціальні мережі. Жителі припускали, якісь ремонтні роботи проводили на водоканалі. Проте офіційно про них ніхто не повідомляв. Далі – заява ММКП «Мукачів-водоканал» про ремонтні роботи за забруднення води. Правда, заява вже постфактум. Що ж це було насправді, варто тільки здогадуватися. А перевірити нема кому, адже у законодавстві нові мораторії. Мораторій є, але дозволено перевіряти, планово перевіряти об'єкти високого ступеню ризику. До високого ступеню ризику відноситься лише один водозабір комунального господарства «Водоканал» міста Ужгород. Централізований водозабір в інших районах – це… Вони відносяться, тобто централізовані водозабори відносяться до об'єктів середнього ступеню ризику. Їх планово можна перевіряти лише один раз на рік. Тобто з цього року перевіряти водоканали Держспоживслужба більше не буде. Це покладено на органи місцевого самоврядування. Єдиний водоканал – Ужгородський – контролюватимуть фахівці. Проблемними залишаються і об'єкти, де немає централізованого водопостачання. Щоправда, фахівці таки час від часу моніторять ситуацію з водою по області. Так, наприкінці серпня Закарпатський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України оприлюднив інформацію невтішного характеру. За підсумками досліджень води, практично в усіх районах виявлено порушення за хімічними та бактеріологічними показниками. Мається на увазі колодязі, каптажі, артезіанські свердловини. Це може зустрічатися, так як в Закарпатській області є високе стояння ґрунтових вод, і ці води не захищені, а коли відбуваються опади і можливе забруднення води там в колодязі, або у свердловині, або у каптажі. Це може зустрічатися і в індивідуальних домоволодіннях. Результати досліджень води з джерел децентралізованого водопостачання свідчать про наявність порушень санітарних правил стосовно якості та безпеки води. За хімічними та бактеріологічними показниками порушення були виявлені практично у всіх районах. Аби з'ясувати, яку воду п'ють жителі Іршавщини, наші журналісти провели невелике опитування у різних населених пунктах району. Вона нечиста, бо коли дійдете, це все згори. У нас центральна земна вода і дуже добра. У нас 5 кілометрів з лісу тече вода, на ній 2,5 тисячі населення. З водою у нас в порядку. Час від часу треба провіряти, бо зайдуть усякі там бактерії, то вони позайти там. Недавно провіряв санепідстанцію, так що буде добре. Воно п'яне. Виявилося, люди або не вживають воду з колодязів, або п'ють, навіть не підозрюючи про небезпеку для здоров'я. Яка ж ситуація на Хущині? Богу дякувати, Кулько, я живу вже тут 45 років. Я ще себе не заразив, ні моя жона, ні діти. Четверо внуків у мене тут живе. Проблем не було ні з якими палочками, ні з якими тими, ні з чим. У всіх селах району одна й та сама ситуація з питною водою. Райони досі без централізованого водопостачання. Місцеві п'ють воду переважно із власних криниць. Селяни кажуть, раніше воду перевіряли. Зараз вони самотужки знезаражують криничну воду спеціальними таблетками та фільтрують її. Не перевіряють нікого, бо епідемстанції зняли. До слова, у 5 селах району у 2006 році таки з'явилася можливість мати централізоване водопостачання. Тоді стартувала відповідна програма «Питна вода». Процес подачі води від Сокирниці до Олександрівки, яка охвачує водогін
протяжністю 5 населених пунктів. Це і Стеблівка, це і Крайниково, це і Данилово, і безпосередньо Олександрівка. Ви знаєте, що в тій частині Хустського району Драгівський і Олександрівський напрямок, там є досить великий солений прошарок під скельною плитою. От оцей солений прошарок, ну скажімо так, в першу чергу є ну, вкрай небезпечним. Аби жителів цих сіл убезпечити від пиття солоної води, створили програму, що передбачала будівництво водопроводу. Однак реалізувати її досі не вдалося. Проект заморозили у кінці 2015-го. Та аби убезпечити жителів від вживання неякісної води, іншого виходу, як облаштувати централізоване водопостачання, чиновники не бачать. Однак справа за малим – грошима. Безумовно, вирішення питання – це подача централізованої води. Ну, відповідно, з будівництвом водовідних мереж – це все абсолютно пов'язано. А ось Ужгород, тут у жителів вулиці Панкєвича водопостачання переважно централізоване. Однак після опадів ужгородці не наважуються вживати навіть таку воду. Повний двір води. От рано я йшла на роботу, я йшла по Заборовій. Забиті каналізації в результаті двороугіддя в повній антисанітарії. І хотіли б жителі колодязь, та не тут-то було. Брудна вода просочується у ґрунт і, мимоволі вимиваючи фекальні води, запросто потрапляє і у колодязі. Це питання радше до органів місцевого самоврядування. Що кажуть фахівці, як зробити свою воду безпечною? Згідно санітарних норм і правил, рекомендується індивідуальні колодязі хоча б раз на рік очищати, тобто проводити очистку, відкачувати воду, проводити дезінфекцію. Особливо, коли недотримані відстані від колодязя до борової вбиральні або до вигрібної ями. А тим часом жителям варто бути обачними, адже саме через воду мігрують небезпечні ротовірусні інфекції. На прикладі нітратів, з якими в нас проблема в районі, сказати, що якщо вживати воду із перевищенням норми нітратів, під дією кисню у шлунку нітрати перетворюються у нітрити, а ці самі нітрити перешкоджають утворенню гемоглобіну. І це впливає на стан здоров'я людей. З метою попередження негативного впливу питної води на стан здоров'я, фахівці рекомендують для пиття використовувати тільки кип'ячену воду або очищену, бутильовану та мінеральну. І незалежно від того, централізоване чи децентралізоване у вас водопостачання. Адже після введення мораторію на перевірки водоканалів, на дотримання всіх відповідностей, варто тільки сподіватися, що все буде добре.